дні до безвізу. Вже цими вихідними українці зможуть перетинати кордон за біометричними паспортами. Втім, відмовити у поїздці можуть, якщо людина судима або ж порушила закони в країнах Західної Європи. В Гаманці ж повинно бути не менше 100 злотих на один день. Контроль на пропускних пунктах триватиме усього декілька секунд. Поїхати можна майже в усі країни Шенгенської зони. Виключеннями стануть лише Ірландія та Великобританія. Тим, хто має лише карточки малого прикордонного руху, доведеться насолоджуватися лише 30-кілометровою подорожжю. Перебувати за кордоном можна буде лише 3 місяці щопівроку. Буде здійснюватися перевірка щодо заборони чи не заборони в'їзду на територію Шенгенської зони по різного роду базам даних. Тобто, якщо попередньо була заборона, відповідно, також громадяни України пропускатися не будуть. Під час додаткової перевірки також будуть перевірятися наявність коштів. Наші колеги Республіки Польща також запевнили нас, що жодним разом ніяких перешкод і затягування процедури прикордонного контролю з їхньої сторони не буде.